У день голосування дехто з криворізьких виборців прийшов здійснити волевиявлення у дещо зміненому стані. Основні порушення скоювались на нетверезу голову. Та це, кажуть правоохоронці, тягне на адмінпокарання. На виборчій дільниці номер 507 жінка в стані алкогольного сп'яніння намагалася знищити виборчий бюлетень. Спосіб обрала оригінальний. Це сталося на очах членів дільничної виборчої комісії. Певний час вона знаходилась в кабіні для голосування. Робила якісь позначки на бюлетені червоним кольором, а потім, як повідомили члени ДВК, вона просто його намагалася з'їсти. Працівники виборчої комісії завадили знищити документ, та попри це бюлетень тепер недійсний і не може бути використаний за призначенням. Оцінку таким діям дали правоохоронці, які працювали у посиленому режимі, приймаючи сигнали з усіх дільниць. У порівнянні з першим туром до поліції надійшло менше заяв чи повідомлень про порушення, однак в першому турі в нас не було в день виборів внесено матеріалів до ЄРДР. У другому турі ми саме в день виборів внесли матеріал до ЄРДР та був розкрит факт подвійного голосування, так би мовити. Однак в першому турі набагато більше надходило заяв і повідомлень саме про те, що люди не знаходили себе у списках виборців та не могли проголосувати. Та були серед криворіжців і такі, хто отримав запрошення на вибори всупереч очікуванням. Восьмирічний хлопчик потренувався, як воно волевиявлятися, прийшовши на виборчу дільницю. Дитина прийшла з батьком на виборчу дільницю зі свідоцтвом про народження. Рік народження 2001 року, і це було опечатка. Помилка – це держреєстру, це не наша помилка. Такий випадок поліція не розглядає, то вже справа держреєстру виборців. Втім, правоохоронцям вистачає клопотів і без того. Чоловік 1989 року народження проголосував більше, ніж один раз. Зранку знаходився на лікуванні в одній з міських лікарень та віддав свій голос безпосередньо там. Після чого його виписали, він віддав свій голос в другий раз безпосередньо за місцем реєстрації. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та мотиви вчинку даного чоловіка. Якщо вину чоловіка буде доведена, максимальна відповідальність, яка може на нього чекати, це обмеження волі на строк до 3 років. Криворіжці ж проявляли неабияку пильність у день виборів, зазначають у відділі поліції. Мешканці міста зверталися до поліції Кровоборогу, коли бачили про будь-які порушення законодавства. Зверталися вони навіть на своїх друзів у соціальних мережах, які викладали фотобюлетня, що є законом каране діяння у зв'язку з тим, що Конституцією в нас передбачена таємниця голосування. Та загалом другий тур виборів президента України у місті пройшов без гучних інцидентів. Яна Богославська, Валерія Косигіна. Цей день.